Вітаю, товариство, слава Україні, зі споконвіки на віки українського Донбасу. Героям слава, пане Юрій, дякуємо, що згадали Донбас. Говорячи про Бахмут, що зараз там відбувається? Які останні новини цього вечора? Я можу говорити як солдат-гранатометник виключно про свою ділянку фронту. Ми бачимо, якщо говорити коротко, то ми бачимо такі невпинні спроби російської армії до самогубства. Російська армія хоч і змінила тактику, перейшла з тактики наступу великими бронегрупами і тактики вогневого валу до тактики штурмових груп, штурмових дій малими групами, але все одно вони пруть стіною, не шкодують свою живу силу, сточують свою армію. І якщо вони будуть далі і далі так продовжувати, то вже не лишиться кому робити якогось великого наступу на території України. Ну, але це, звичайно, ускладнює ситуацію нам. Тому що їхні штурмові дії тривають безупинно. Вони пробують штурмувати в різних ділянках фронту, пробують слабкі місця, пробують відбивати якісь там квадратні метри землі. Відповідно, ми на цих самих ділянках фронту контратакуємо, тому війна йде гаряча і навіть погана погода, дощ і болото практично ні на хвилину не зупиняють бойових дій. От сьогодні хіба би трошки така погода не дозволяє вести активних штурмових дій, але чуємо постійно роботу реактивної артилерії. Ну, але я не розумію стратегічних намірів ворога, крім просто знищити повністю свою Бахмут. І навіть їхня спроба взяти Бахмут в оточення, як на мене, приречена на невдачу. І кількість втрат російських військ будуть перевищувати будь-який поставлений ними результат. Тим паче результати вони ставлять дурні, до якогось свята чергового взяти якийсь черговий населений пункт. Тому не матимуть ні свята, ні населеного пункту. І, звісно, Бахмут був, є і буде українським. Сподіваюся, що наше керівництво після цих важких оборонних боїв буде здатне завдати контрудару російської армії. І Бахмут дуже зручне місце, щоб розсіяти російське угрупування на Луганській і Донецькій і добити російську армію окупаційну на Донбасі. Пане звільнити Юрію, всі українські території. Коли ви говорите про те, що російська армія – самогубці, а як же перевага в зброї, скажімо, російської армії? Чи мотивація і технологічність зброї, якою воюємо ми, ви відповідно, вона переважає їхню кількість? Ми відчуваємо цю перевагу російської зброї і боєприпасів. Вона дещо менша, ніж на початку війни, але вона є відчутна, і тому ми теж сплачуємо податок крові в цій війні. І наявність більшої кількості зброї в українській армії, високотехнологічної, вона, звичайно, би полегшила б ситуацію піхоти українською, це правда. Але у відповідь на їхню кількість ми можемо відповідати виключно нашою якістю. Пане Юрію, ще тоді перепитаю, коли ви говорите, що вони поміняли свою тактику і їхні штурмовики штурмують наші позиції, ви відноситеся до 5-ї окремої бригади штурмового полку, що таке наші штурмові полки і що таке їхні штурмові полки на сьогодні? Не знаю, чи мені моє керівництво дозволить таку таємницю про те, як діють українські штурмові полки. Ну, я на загал питаю. Але їхні штурмові дії – це атака в лоб, це безглузді атаки в лобову, де вони кладуть безглузду свою силу. Наші штурмові дії – це суміш тактики, це з використання безпілотників, це розвідка, це вогневе прикриття. Ми не можемо йти з Росією в обмін людьми. Вони людей ставлять ніщо, ми мусимо людей берегти. Тому ми не можемо уподібнюватися російським штурмовикам і у відповідь на їхню штурмову атаку в прямий ріст кидати наших солдатів в прямий ріст. Тому ми мусимо, вони грають в Чапаєва, а ми з ними мусимо грати в шахи. Тому що противник непростий, противника кількісна перевага, противник звик перти стіною. Противник не звик отримувати поразки на полі бою, тому ми з ними маємо, вони плюс стіною, ми мусимо маневрувати. Ми мусимо робити так, щоб зберігати життя наших солдат. Звичайно, не здавати української території, але берегти українську армію, тому що цій армії ще відбивати український Донбас, цій армії ще звільняти український Крим і людям з цієї армії ще будувати велику Україну. Пане Юрію, настання зими якось змінило умови для бійців Збройних сил України і для росіян?
Слава Богу, ми забезпечені і готові до зими, повністю забезпечені зимовим одягом, термобілизною. В даному випадку, я думаю, ми на порядок краще себе почуваємо, ніж вороги. Відповідно, їм важче. Ми забезпечені харчуванням і від Збройних сил України, і неймовірною кількістю, особливо в Різдвяні свята, смаковиків від волонтерів. Ми розуміємо, знову ж таки, рівень нашого одягу, рівень нашої амуніції, рівень нашого спорядження, навіть рівень нашої господарності. Бо якщо ви подивитеся ями, в яких живуть російські солдати, і бліндажі, які на передовій будують українські солдати, це небо і земля. Тому в даному плані, звичайно, я думаю, перевага за нами. В плані заліза, кількості стволів, кількості танків, поки що перевага зберігається за ними. Тому, звичайно, нам потрібна високоточна зброя, якомога більше, технологічна зброя, тому що, ще раз зазначу, чим більше буде зброї технологічної, тим менше буде втрат живої сили. Тому що дуже шкода і дуже переживаємо, коли ранені або ми втрачаємо наших побратимів. Звичайно. Пане Юрію, останнє питання. Скажіть, будь ласка, якість тих бійців, які воюють там проти вас, це чмобіки, чи трапляється і спецура дуже підготовлена? Тобто це співвідношення? Ми тут стикалися з трьома категоріями, якщо коротко. Які? Російських окупантів. Ті, хто воює з 2014 року в так званому корпусі ДНР і ЛНР, які вже привовчилися до цієї війни і більш-менш фахово воювали, бо мали досвід війни. Потім з'явилися чмобіки, які приїхали на прогулянку, і які вмирали, не встигаючи зрозуміти, куди вони потрапили, не маскуючись, використовуючи телефони, порушуючи всі правила поведінки на війні. Зараз ми зіткнулися з вагнерівцями. Це серйозний противник, серед них є воїни удачі, хороша пікіровка. Насправді це достатньо серйозний противник, яким не треба нехтувати, але їхня мотивація – це гроші, їхня мотивація – це загроза бути розстріляним в спину, наша мотивація – це захист нашої батьківщини. Тому очевидно, що наша мотивація вища, ніж їхня, а повірте, українські солдати теж дуже швидко вчаться, і тому важко, але ми їм протистоїмо, і зараз ми не здаємо, ну, кожен сантиметр фронту, який, де їм вдається ще цією валом цим їхній стіною пробити, їм видається ціною неймовірних зусиль. Пане Юрію, надзвичайно вам дякуємо за цю розмову.